Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 4 травня. Сьогодні у випуску. Не плитка, а мережі. Область почала підготовку до наступного опалювального сезону. Косівщинська сільрада стане частиною Садівської об'єднаної громади. Розумні та креативні. У Сумах нагородили переможців олімпіад та їхніх викладачів. 1,5 мільйона гривень замало для підтримки фермерських господарств на Сумщині. Голова облдержадміністрації незадоволений обсягом державних коштів, які виділяються на пільгове кредитування фермерів. Разом з тим очікує результатів від обласних заходів, спрямованих на розвиток АПК. Перспективи сільського господарства та підготовка до нового опалювального сезону стали основними темами обласної колегії. Стан аграрно-промислового комплексу Сумщини – перше питання колегії. Очільник облдержадміністрації відзначає позитивні зрушення і зупиняється на проблемах, пов'язаних із реалізацією програми розвитку АПК, яка передбачає підтримку окремих напрямків сільського господарства за рахунок обласного бюджету. Протягом 2017 року із передбачених програмою майже 6 мільйонів гривень використано лише 4% коштів, тобто 244 тисячі. Враховуючи низький рівень зацікавленості в реалізації цієї програми, департаментом агропромислового розвитку Сумської обласної державної адміністрації розроблено, внесено зміни до цієї програми, затверджено. Знову дякую депутатам обласної ради за підтримку. Які саме зміни будуть внесені, пояснює очільник департаменту агропромислового розвитку області. Зокрема, передбачається підтримка дрібнотоварних виробників, здебільшого це фермерське господарство, сімейні фермерські господарства і фізичні особи, які зареєстровані як підприємці, суб'єкти господарської діяльності. Один із пріоритетних напрямків – це підтримка галузі ягідництва, на що передбачається в обласному бюджеті більше ніж 500 000 гривень. Також передбачається підтримка виробників органічної продукції та агропідприємств, які займаються розвитком свинарства та вівчарства. Приділяється увага і підготовці фахівців з регіонального менеджменту. Губернатора цікавить, яку допомогу аграрії отримують цього року від Державного фонду підтримки фермерських господарств, що займається пільговим кредитуванням на конкурсній основі. На цей рік із спеціального фонду державного бюджету передбачено на підтримку фермерських господарств 1 мільйон 435 тисяч гривень. Микола Клочко доручає терміново виправити ситуацію. Підготуйте звернення, наш лист на вашу установу і на Кабмін. Ми підпишемо, тому що просто це, я думаю, всі присутні розуміють, що це взагалі ні про що. За результатами обговорення колегія доручає районним держадміністраціям стимулювати і контролювати розвиток дрібнооптового виробництва, підтримувати особисті селянські господарства та забезпечувати ефективне використання земель сільськогосподарського призначення. Наступне питання – підготовка до опалювального сезону. Одна з проблем, що найбільше турбує обласне управління житлово-комунального господарства – стан теплових мереж. Кадна ситуація експлуатації теплових мереж. Станом на 1.1.2018 року найбільша частка ветких та аварійних мереж по місту Ахтирка – це складає 84%, Суми – 68%, Глухів – 66%, загальний показник по області – 56%, що складає 339 кілометрів. Складається враження, що керівники міст не в повній мірі розуміють ступінь важливості даного питання. Таку стурбованість поділяє і губернатор, як приклад наводить обласний центр. Взагалі ситуація з ветхими аварійними тепловими мережами в місті Суми дуже цікава. В 2016 році частка мереж становила 253 кілометри або 81%. В 2017 році 213 кілометрів або 68%. Різниця становить 40 кілометрів. Але увага, а було замінено в 2017 році лише 762 метри. Як це сталося, яким дивом, я думаю, це питання якраз дуже цікаве. Також Микола Клочко цікавиться, які висновки зробила шостка після останнього опалювального сезону, де мали місце серйозні проблеми. Нами прийнято рішення про проектування нової системи резервного палива в якості, де буде пальне використовуватися скраплений газ. Зараз Київський проектний інститут працює над цим проектом. Губернатор закликає всіх керівників на місцях правильно розставляти пріоритети. Плітка – це наше все, але у мене є сумніви, що мешканцям з температурою повітря в квартирах 14-15 градусів
при нормативах 18-20, температурної гарячої води у кранах 33 при нормативі 50-75, прозорих та обґрунтованих на папері тарифах і цифрах у платіжках від теплопостачального підприємства навряд чи буде затишно в євродворах, там не зігрієшся. Створення умов для необмеженого доступу осіб з інвалідністю до адмінбудівель, а також пристосованість пасажирського транспорту для їх перевезення – остання тема колегії. Голова облдержадміністрації наголошує, усі заходи в цьому напрямку мають виконуватись якісно, формальний підхід має бути виключений, а за невиконання керівники нестимуть персональну відповідальність. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТІВІ. Косівщинська сільська рада, до складу якої входять 6 менших сіл, стане частиною Садівської об'єднаної територіальної громади. Рішення про таке добровільне приєднання ухвалили місцеві депутати на позачерговій сесії Косівщинської сільської ради. Також визначили своїх представників до складу спільної робочої групи, яка готуватиме документи, необхідні для процесу об'єднання. На гарячих дебатах, де косів'яни зважували всі «за» і «проти», побувала знімальна група телеканалу АТІВІ. У 2015 році селище Косівщина було одним із перших, хто ініціював процеси об'єднання в об'єднану територіальну громаду з ближніми селами. Однак зараз на дворі травень 2018-го, а Косівщина все ще на роздоріжжі. З ким об'єднуватись? Із обласним центром Суми, із селищем Сад чи із об'єднаною територіальною громадою селища Степанівки? Сьогодні депутати Косівщинської сільської ради зібрались на позачергову сесію, аби таки вирішити це питання. Із 14 депутатів Косівщинського сільського парламенту 13 обранців збираються, аби вирішити питання про подальшу долю Косівщинської громади. Про надання згоди на добровільне об'єднання територіальних громад та делегування представників до спільної робочої групи. Питання, з ким об'єднатись Косівщині за 3 роки, доки тягнеться цей процес, розділило жителів цієї території на 3 групи. Всі ви знаєте, що у нас надійшла пропозиція від Садівського сільського голови Масалітіної Надії Іванівни щодо приєднання Косівщинської сільської ради до Садівської об'єднання до Садівської сільської ради. Це питання ми обговорювали в сільському будинку культури. На громадських обговореннях у нас рішення не було прийнято, так як ми не дійшли відповідної згоди. Кожен депутат відстоює на сесії свій вибір. Внести до порядку денного питання про приєднання Косівщинської сільської ради до Степанівки. Так, одноголосно. Я живу біля Степанівської селищної ради і працюю також на території Степанівської селищної ради. То я бачу, як люди в даний момент там живуть. Там чистяться дороги, там все робиться. У нас цього нема нічого, то і я, і мої люди просять, щоб все-таки об'єднитися до Степанівської селищної ради, бо це, для нас, це буде більш перспективно, я не знаю, як для вас, але для нашого села це просто просьба, так, ми так хочемо. Коли об'єднуються 2 перспективних і трудолюбивих, і маючих можливості, трудитися, йде продукт, 2 сусіди, то я думаю, що там є момент развития. А если объединяются 2 еле влачащие ноги, громады, то это есть затухание, мне кажется. Это, даже не знаю, как мы выкарабкаемся, если будем объединяться там с Саевской радой, потому что мы очень похожи, и нам не достает там, в общем-то, перспективы. Депутати, які представляють маленькі села Косівщинської сільради, бажають приєднатись до сильного лідера. Ведеться питання постійно Косівщина, Косівщина, Косівщина. Багато, як ви всі чули, багато іменно сел. Солідарне, Наточиєво, Вільми, Закумське, Чернецьке. Тобто багато таких сіл, які в закутку, до яких нічого не доходить. Взагалі нічого. Потужне лобі намагається відстояти й своє рішення – за приєднання до садівчан. Аргументи такі – до Степанівки 22 кілометри відстані. І Косівщина у цій потужній громаді не матиме жодних прав. Всі присутні повинні розуміти, а особливо депутати, які будуть приймати рішення, що ми з вами маємо в перспективі Степанівської ОТГ. 21 мільйон ми принесемо у Степанівську ОТГ, але ми 2 роки там не будемо мати ні представництва свого, оскільки 25 депутатів вибрано Степанівської ОТГ,
У нас до виборів дадуть нам представництво тільки 7 депутатів, і голова, він там вибраний, він переобиратися не буде. Бабушки, які живуть на моїй вулиці, і всі вони сказали категорично ні Степановки, не просто Степановки, а тому, що де та Степановка. Ось така фраза була. Садами ми дружимо. Чого вони ближче, бо ми давно разом. Вони допомагають нам, допомагають сільської ради. Це Степановка, просто вони далеко, ми не кажу, що вона погана. Просто нема тих відносин. Тому моя думка така і думка більшинства мого округу така. Того я проголосувала за об'єднання досить. Існує і третій варіант – приєднатись до Сум. Більше того, за нього спеціально створена ініціативна група зібрала понад 600 підписів. Однак, скаржаться місцеві жителі, чинне керівництво сільської ради їхню думку до уваги не бере. На жаль, цю ініціативу ми так і не змогли подати в сільську раду, оскільки було дійсне і чинне те рішення, яке було прийнято 22 листопада 2016 року. Рішення намагалися оскаржити в суді з серпня 2017 року, оскільки воно було прийнято на закритій сесії, що забороняє принципи закону про добровільне об'єднання територій. Економічні розрахунки і навіть суто особисті причини, з ким же йти далі у процесі децентралізації. Гарячі суперечки тривають більше години. Перед голосуванням представники громади знову звертаються до почуття депутатської відповідальності перед жителями своїх сіл. Прошу вас, при прийнятті рішення, врахуйте, будь ласка, думку тих мешканців, тих людей, які мешкають на території Косівщинської сільської ради. Там були зібрані підписи 638 людей. За об'єднання Косівщинської сільської ради садами проголосували 18, проти 64. Свій безапеляційний вердикт виголошує перед вирішальним голосуванням і керівник сільської ради. Садом, ну що особисто для мене? У нас ми з ними рівні. Рівні по жителях, рівні по інфраструктурі, рівні школи в нас, рівні дитячі садочки. У нас музична школа, її філіал. Житлово-комунальне господарство в нас фактично однакове. І у нас однакові проблеми. Що проблеми водогіну, що проблеми каналізації, що проблеми вивозу сміття. Однакові проблеми однаковісінькі. І я думаю, що нам їх в парі вирішувати буде набагато краще. Щоб вивчати любу громадську думку, це час, який плине і який ми знову ж угаємо. А люди наші, їм тут жити, їм тут працювати, їм тут весь час проживати на цій території і, вибачте, і нам жити з цими людьми в цьому селі. І до людей, до думки ми теж прислуховуємось. Відтак, за варіант партнерства Косівщинської громади зі Степанівкою – троє. 9 проти і один утримався. За приєднання до села Сад і створення садівської ОТГ з центром у селі Сад – 10 за, 3 проти. Можливість стати Косівщині частиною обласного центру взагалі не розглядали. Що ж втратить Косівщина і що здобуде у новому форматі спільної садівської територіальної громади, покаже час. Тетяна Полозова, Сергій Митенко, АТВ. Перерахунок пенсій та компенсація заборгованості. Пенсіонери МВС вимагають від Пенсійного фонду повернути кошти, які недоотримали за 3 роки до перегляду урядом розрахунків виплат. Натомість Пенсійний фонд позивається у суді проти виконавчої служби, відмовляючись виплачувати стягнення. Деталі у сюжеті. Із вимогою перерахувати та виплатити пенсію у відповідності до чинного законодавства пенсіонери системи МВС виходять до судів та органів державної влади із січня 2016-го. Колишні працівники міліції обурені, отримують мізерні виплати, тоді як Кабінет міністрів зобов'язав Пенсійний фонд здійснити перерахунок більше 2 років тому. Колишній начальник штабу УМВС міста Суми. Працював я 25 років. Намагався працювати якісно. А тепер вимушений ходити, нема коштів на здоров'я поправити, нема коштів зуби вставити, нема коштів навіть своїй дитинці допомогти, і внукам. Тому що їх вистачає тільки на опалення.
На початку цього року пенсійні розрахунки таки переглянули, однак правоохоронці наполягають, мають право отримати компенсацію за період з 2016 до 2018. Кажуть, от у нас є постанова, і ми оцю заборгованість будемо виплачувати з 1.01.19. І то частково, пишу, від суми 50% на наступний рік, ще 25% і так далі. Тобто, опять же таки, тут є така обмовка, що при наявності коштів. Ну, ми на сьогодні знаємо, що коштів ніколи в них немає. Обурені пенсіонери звернулися до суду. Установи першої інстанції зобов'язали пенсійний фонд компенсувати заборгованість, а виконавча служба видала постанови про стягнення виконавчого збору. Пенсійний фонд подав на виконавчу службу позов, тому що виконавча служба якби вже зловживає службовим чи яким там своїм положенням і незаконно стягує борги з пенсійного фонду, в частності також і виконавчий збор. Наприклад, у мене по той сумі, яку вони повинні виплатити заборгованість 2016 року, пенсійний фонд повинен виплатити виконавчий збір 15 тисяч, ну, там, без копійок. Ця справа стосується Наталії Некрасової. Сума виконавчого збору за її заборгованість сягає майже 15 тисяч гривень. Головне управління не погоджується з вказаною постановою державного виконавця. Вважаємо, що державний виконавець безпідставно стягує з головного управління пенсійного фонду виконавчого збіру у сумі 14 829 гривень. Відповідно до частини першого закону України про виконавче провадження, виконавчий збір – це збір, що справляється на всій території України за примусове виконання рішення органів державної виконавчої служби. Виконавчий збір стягується з боржника до державного бюджету України. Разом з тим, пунктом 1 частини 5 закону про виконавче провадження встановлено, що виконавчий збір не стягується за виконавчим документом про конфіскацію майна, стягнення періодичних платежів, накладення арешту на майно, незабезпечення позовних вимог за виконавчими документами. Пенсіонерка стверджує, постанова Кабміну, яка передбачає поступову компенсацію заборгованості з 2019 року, вийшла пізніше, аніж рішення суду щодо її виплат набрало законної сили. Втім, грошей не отримала. На підтвердження цього має банківські виписки. Не може посилатися пенсійний фонд на виконання 103 постанови, тому що перерахунок здійснений мені без врахування 103 постанови, але виплату вони чомусь здійснюють. Бажаю здійснити за 103. Я вважаю, що це вибіркове застосування законів. Відповідач у справі – виконавча служба управління юстиції. Установа вимагає від пенсійного фонду виконання рішення суду щодо Наталії Некрасової та виплати виконавчого збору. Виконавчий збір є заходом, що сприяє виконанню судового рішення. І крім того, як вже зазначалося, підтвердження того, що виплата пенсії згідно судового рішення – в повному розмірі здійснена не була. А тому просимо справу з адмінпозовом Головного управління пенсійного фонду Сумської області закрити, відмовити задоволення позову в зв'язку з його необґрунтованістю. Суд вирішив адмінпозов Головного управління пенсійного фонду України Сумської області задовольнити частково, скасувати постанову старшого державного виконавця відділу примусового виконання рішень управління Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції в Сумській області про відкриття виконавчого провадження від 2 квітня 2018 року, відповідний номер останньої цифри 159, в частині стягнення з Головного управління Пенсійного фонду України Сумської області виконавчого збору в сумі 14 892 гривні. В іншій частині позову відмовити. Втім, це рішення суду не скасовує попередню судову ухвалу, яка передбачає виплату заборгованості перед пенсіонеркою. Представники Державної виконавчої служби готують апеляційну скаргу, а пенсіонери МВС обіцяють боротися за справедливі виплати і надалі. Тетяна Мастіпан, Руслан Павлов, АТВ. Чи ризикують навчальні заклади залишитись без медичних працівників? На якому етапі впровадження нової української школи? Та хто виплачуватиме заборгованість по заробітній платі педагогічним працівникам? Про нововведення та зміни у медичній сфері, які безпосередньо торкнуться освітянської галузі – далі.
Згідно із нововведеннями у медичній реформі, фінансування медпрацівників у закладах освіти за рахунок державних субвенцій не передбачається. Це пов'язане зі змінами у системі роботи первинної ланки. Лікарі укладатимуть із пацієнтами декларації. Від цього і залежатиме розмір їх зарплат. Тому подальша робота медичних працівників закладів освіти теж під питанням. Але залишити дітей без медичної допомоги не можна, говорять фахівці. Тож пропонують директорам шкіл самостійно шукати медичний персонал. Відповідно до нормативів, які є в освіті, кожен заклад освіти має право на введення посад медичних сестер у себе всередині закладу. Відповідно, буде змінюватися так само підпорядкування медичної сестри. Вона буде вже підпорядкована безпосередньо директору школи. Відповідно, і виплачувати їм зарплати стане обов'язком закладу освіти. Фахівців із відповідним досвідом можуть надати в дитячій лікарні та центрі надання первинної медико-санітарної допомоги. Щодо порядку проведення щорічного медогляду учнів, його проводитимуть і надалі. Ми, лікарі, надаватимуть первинну медичну допомогу, надаватимуть консультації в разі захворювання, проводитимуть щеплення, видаватимуть необхідні довідки. Але постійно перебувати в закладі – це має бути працівник освіти. Говорять на нараді і про запровадження нової української школи. Вже з вересня за новою програмою навчатимуть першачків по всій країні. Для цього вчителі проходять спеціальні тренінгові заняття, для них організовують курси підвищення кваліфікації. У методичних рекомендаціях щодо організації освітнього простору нової української школи наголошується на урізноманітненні варіантів організації навчального простору в класах, використання нових IT-технологій, нових мультимедійних засобів навчання, оновленого навчального обладнання, методи. І це не тільки відремонтовані спортивні зали, навчальні кабінети, це передовсім середовище, яке повинно змінити менталітет дітей, які навчаються. Реформа нової української школи на Сумщині триває успішно, зазначають освітяни. Підтвердження цьому – 4 школи області, які стали учасниками пілотного проєкту. Втім, є проблеми з фінансуванням. Вже з 1 січня цього року зарплату педагога мали підняти на 25%, а додали лише 10. На сьогоднішній день заборгованість становить 31 мільйон гривень. Міська влада переконливо стоїть на позиціях того, що згідно закону України про розподіл освітньої субвенції – це обов'язок держави, і держава має виділити відповідні кошти. Держава у своїх же усних зверненнях весь час говорить, що ситуація з державним бюджетом набагато гірша, ніж у місцевих бюджетах. В зв'язку з децентралізацією великі кошти направлені на місцеві бюджети, і має бути на сьогоднішній день солідарна підтримка. Але це всього-навсього гучні усні заяви. Освітяни зазначають, в освітню державну субвенцію не врахували поділ класів на підгрупи, індивідуальну форму навчання та фінансування спеціалізованих закладів. Зрозумійте, що ми відповідь вже всю отримали, і профспілки отримали відповідь, і ми отримали відповідь, що, шановні, реформа – це ваша проблема. Ми її ініціювали в Києві, але проблема ваша. У вас великі бюджети, нас класно рахують гроші всі, хто знаходиться тільки не в нашому місті. Я кожен місяць сказав, що немає, давайте планувати і готуватися до того, що в принципі, нам це треба буде робити. І до цього ми й дійшли. Я вже, Таніна Миколаївна, ми сьогодні ще кажемо, може ще буде, може субвенція. Та й ніякої субвенції не буде. Сума заборгованості велика, говорить міський голова. Тож проблему вирішуватимуть у найближчий термін на позачерговій сесії міськради. У нас сесія повинна бути 30-го, ми її збираємо на 23-те, щоб на 23-те число, ми вийшли вже на 23-те цього місяця, буде чергова сесія, щоб ми вийшли вже з чітким алгоритмом вирішення цього питання, з чітким фінансуванням і виділенням коштів по даному питанню. Тоня Борзеленко, Валерій Коваленко, АТВ. Розумні та креативні. В легкоатлетичному манежі СумДУ відзначили переможців олімпіад та конкурсів, а також їхніх викладачів. Чим планують займатися найуспішніші учні Сумщини в майбутньому та яких змін прагнуть для країни – дивіться далі. До початку урочистостей усі охочі мають змогу постріляти в інтерактивному тирі, а ще познайомитися з технічними здобутками Державного університету.
Дні ми представляємо новітні технології, які використовуються в навчальному процесі Сумського державного університету, безпосередньо кафедри військової підготовки, квадрокоптер в вашій увазі і електронний тір. Вищі показують молоді подальшу перспективу, аби примножити знання. Розуму ж цим юним школярам і справді не позичати. Все, чим вони займалися, до чого докладали зусиль, дарма не минуло. Тепер про них і їхні досягнення знатиме вся область. Є у нас чим пишатися. Сьогодні ви побачите, ми сьогодні будемо відзначати більше 600 учнів, переможці з усіх базових дисциплін і в тому числі Малої академії наук. Загалом в наукових дослідженнях Малої академії наук брала участь 86 тисяч учнів. Честь Сумського краю захищали 99 сумчан. Всіх розумних і креативних особисто вітає губернатор. Ми бачимо результати по зовнішньому незалежному оцінюванню Сумської області, досить високі, ми входимо в п'ятірку кращих областей. Це говорить про те, що наші учні і наші вчителі правильно ставляться до наукової роботи, до дослідження, до розвитку нашої молоді. І тому обласна державна адміністрація, безумовно, буде це вітати. Учасниками інтелектуального параду стають кращі учні. В кожного в руках стоси грамоти відзнак. Сучасна людина повинна бути освіченою, повинна бути цілеспрямованою, тобто вона повинна не мріяти, а ставити певні цілі і досягати їх. В першу чергу я хочу зараз дати хорошу ЗНО і поступити в хороший університет, в Києві чи в Харкові, в Красні чи в КПІ. Після цього я хочу продовжувати займатися научною діяльністю в сфері програмування, якраз зробити якісь хороші стартапи, можливо. Якщо людина хоче цього, він буде трудитися і обов'язково досягнути цього. У Крістіни Павленко шостки за плечима перемоги в обласних олімпіадах з англійської, української мови та літератури, а також правознавства. І як правознавець, я вважаю, що перш за все наша країна повинна бути правовою і соціальною. Тобто права повинні гарантуватися не лише на папері, будувати сильну країну. І якщо взяти більш реальний крок, то я вважаю, по-перше, потрібно подолати корупцію. Це основна проблема. Вони мріють змінити країну на краще, мають для цього бажання і світлий розум. Недарма ж захід отримав назву «Майбутнє в наших руках». Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Колектив Сумської початкової школи «Унікум» долучився до проєкту аграрної партії «Дерево випускника», який вже 3 роки задля доброї справи об'єднує випускників всієї Сумщини. Для майбутніх уроків на природі школярі висадили 35 саджанців яблунь. Ініціативі аграріїв, що має назву «Дерево випускника», вже 3 роки. Ідею зробити Сумщину квітучим садом підтримали практично всі школи області. За цей час було висаджено майже 7 тисяч саджанців. Цього разу працюють на території школи «Унікум», що за вулицею Рибалка в Сумах. У закладі, говорять, аграрії допомогли втілити в життя їх мрію – унікальний освітній проект. Тими деревами, які нам запропонувала аграрна партія, ми посадимо сад школи «Унікум», який в подальшому створить місце для проведення уроків на природі. Тому що діти, які виросли на бетоні з гаджетами, вони інколи навіть не бачать, як народжується той же хрущ, як метелик пурхає. А ми це хочемо показати, не виходячи далеко за територію нашої школи. Саджанці яблунь сортів Антонівка, Айдарет та Свіжість, які за декілька років стануть шкільним садом. Такий фронт робіт на час після уроків. Аграрії говорять, аби висаджувати дерева, потрібно хіба що бажання, адже справа до снаги будь-кому. Це справа не хитра, але все одно повинні бути определені навики. Треба зробити поглубже ямку, щоб корні були внизу, обов'язково їх опустити вниз, щоб присипати землею. Немножко удобрить і залить водою. Саме головне в весенні посадки – це більше поливати. А як часто треба поливати, щоб ми не загубили саджанців? Я думаю, через день, при такій температурі, як сьогодні. Випускники старанно виконують рекомендації, адже розуміють, це унікальна нагода залишити пам'ять про себе. Нам дуже хочеться, щоб тут був великий, красивий, цвітучий сад. Ти ж для кого садиш? Для будущих поколінь. Мені хочеться, щоб ми всі ходили в цей сад, навіть коли ми будемо поступимо или не поступим в гимназию. Лучше посадить, потому что деревья дают кислород. Тень, да? Да, тень, чтобы не было так жарко. Будем со школы, будет уютно. За годину учасники акції висадили 35 саджанців. Аграрії ж обіцяють, далі буде.
В этом году у нас очень сильно откликнулось наши сумские школы и детские садики. В этом году уже высажено больше, чем в 10 районах Сумской области. Посажено уже где-то более 1500 деревьев. Планируется еще досадить еще около 1000. Сонячний день, позитивна, радісна атмосфера, усвідомлення причетності до благородної справи. Все це надовго залишиться в пам'яті дітей. А яблуні, висаджені 3 роки тому в рамках минулорічної акції партійців-аграрів, цієї весни розквітли. Восени, може бути, подарують перші плоди. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Професійне свято у сторіччя прикордонної служби. Згідно указу президента України, День прикордонника з цього року святкують 30 квітня. Тож Сумський прикордонний загін сьогодні приймав гостей. Присутніх знайомили із сучасною військовою технікою і частували кашею. 30 квітня в Україні відзначають День прикордонника. Указ про встановлення нової дати замість 28 травня підписав президент України з нагоди 100-річчя прикордонної служби. Святкову програму організували і у Сумському прикордонному загоні, який охороняє найдовшу ділянку кордону з Росією – 560 кілометрів. Офіцери та солдати шикуються на плацу. За сумлінну роботу їх нагороджують грамотами та відзнаками. А відділ прикордонної служби «Славгород» отримує перехідний прапор Сумської обласної державної адміністрації. Майор Горда Ігор Миколайович. Дякую за високу оцінку, надану керівництвом області та прикордонного загону. Слава Україні! Так сталося, що саме ви, прикордонники, першими можете бути на лінії вогню. Це дуже складно, це дуже важко, це дуже ризиковано і дуже відповідально. І тим паче ми розуміємо, наскільки потрібні, важливі і необхідні саме такі прикордонники, якими є ви, будь-якій державі, і Україна не є винятком. Хотів би привітати усіх тих, хто присутній тут, усіх службовців, усіх ветеранів, які щоденною своєю працею доводять свою відданість, мужність перед українським народом і українською державою. І хотів би, щоб ви, ті, які кожен день, часом по декілька днів, віддають всього себе, в цей день по-справжньому відпочивали і святкували. Свою роботу прикордонники здійснюють у понад 20 пунктах пропуску та 3 пунктах контролю. Дуже приємно, що в прикордонному загоні створена система роботи. Ви абсолютно відрізняєтесь і по своїй виправці, і по професіоналізму. І дай Бог, щоб ви і надалі так службу несли, як несете сьогодні. Ви сьогодні є обличчя держави, ви сьогодні є той рубіж, який дає можливість нам вважати, є держава чи нема. Слава Богу, вона є. Підтримати своїх синів, братів та чоловіків прийшли їхні рідні. Говорять, хвилюються, адже робота непроста та відповідальна. Проте горді за своїх захисників. Ми прийшли до нашого тата Вови підтримати його сьогодні в такий день. Звичайно, пишаємося, це наша гордість. Ми пишаємося всіми нашими прикордонниками, бажаємо їм терпіння, сили, наснаги. Слава Україні! Саме підтримка близьких дає сили, говорить голова родини Володимир. Він служить уже 6-й рік і знає, заради чого. Зупинити ворога на кордоні, не допустити на нашу Україну, зберегти нашу сім'ю. В цьому наша основна задача. Буває складно, буває дуже складно. Ну, сім'я допомагає, підтримує тяжку хвилину. Зустрічають гостей виставкою військової техніки, бронетранспортерами, комплексами для виявлення підозрілих об'єктів, гранатометами та хвильовими радіостанціями. Все це використовують для захисту меж держави. Наприклад, коротка хвильова радіостанція розрахована на дальність роботи до 1000 кілометрів. Тобто свободно взаємодіємо з підрозділами охорони держкордону Азово-Чорноморськими, Західного регіонального управління співпрацюємо і тобто не бачимо перешкод. А для пропуску громадян через кордон обладнана спеціальна машина із комп'ютерами для перевірки документів. З
часи швидко перевіряється. Фахівець, що заступає в наряді, може за добу вносити до 1500 осіб. Це вже, так сказати, фахівець, який, в якого руки працюють, голова працює, перевіряє документ дійсний, недійсний і вносить це в базу. Наскільки це нова машина? Наскільки нова машина? Машина 2014 року, побувала в зоні АТО, виконувала свої безпосередні завдання. Сісти за кермо величезної машини та потримати у руках зброю збирається черга охочих. Например, он вот ту частину залізали ми аж на крышу цих. Ну, вообще круто. Было и каша самая смачная, очень было вкусно. Солдатською кашею частують усіх. Для малечі та їх батьків величезні каструлі, які недовго залишаються повними. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.